Хорошо. Ты, что инструктировала, это привет. Так. Area from the explosive and unexploded cannons. Ваші уваги предоставлю пункт управління, пересувний пункт управління. На базі якого розгортається командний пункт керівника роботи в умовах надзвичайної ситуації або при розмінуванні. На даній ділянці близько 10 одиниць техніки. Які були завантажені тим боєкомплектом, за який я казав. Розльот можемо спостерігати навіть в дереві, залишки града є 122 мм запирення. От тут було розбито два КАМАЗа з РСЗО, здетонірувало цю саму велику воронку на даному місці. От на цьому місці дві машини з боєприпасами. Це саме велика точка, на якої я знав. Силами наших підрозділів проводиться очистка поверхнева, очистка даної місцевості. На даний час тут перевірено, ми ходимо по безпечній місцевості, приблизно 20 гектарів території. При виконанні робіт надзвичайно небезпечними предметами ми використовуємо ізюм ОД-9 для пошуку мін, зокрема протипіхотних мін, яких дуже малий міст металу. Металошукачі Чія і Майнлап. Так, вона дуже маленька. Вона в оригінальному розмірі. Вони заборонені конвенцією. Самоліквідація них не спрацює, і багато мирного населення них підривається. They have no terms and no possibility of self-liquidation in Lotto. We cannot work without the batteries. Have you found many mines with that? Багато вже мін знайшли з цим обладнанням. Yes. This is first aid kit. And this is absolutely necessary for in case of injury or something. Two tourniquets, one can be put here. And the rest is the first aid kit. Ми зараз перебуваємо в місті, де українці намагаються очистити власну землю і де, як я побачив, є величезний обсяг робіт, які треба виконати. The 30% of your territory is being affected by some kind of explosion. Як було мені повідомлено, понад 30% території України зараз забруднені різними типами небезпечних предметів. Бачити нову техніку, зразки нової техніки, яку ми намагатимемось постачати в більшій кількості в Україну. This is a very expensive material, as you can imagine. І це достатньо складна і особлива, скажімо, техніка. So we will try to support you, and there is the first tranche of 25 million euros in order to increase your modern equipment
to save lives and to make the soldiers to work in a more safe condition. І ми будемо намагатися постачати таке обладнання, це складне обладнання, але вже прийнято рішення про виділення першого траншу в розмірі 25 мільйонів євро з тим, щоб закуповувати таке обладнання для того, щоб ваші відповідні службовці могли виконувати свою роботу більш ефективно, більш безпечно і врешті робити життя в Україні більш безпечно. І я сподіваюся, що цей безпрецедентний виклик в світовій історії, який сьогодні є в нашій країні, і ми заявляємо, що Україна найзамінованіша країна зараз у світі, буде подолано разом з нашими партнерами, які розуміють це питання. Дякую. All of us, pleasure to shake your hands. Thank you so much. Congratulations, I'm sorry for the accident. Thank you. The accident, but this tragedy. It was tragedy for us.